можливість реалізуватися та принести користь громаді. В Івано-Франківську стартувала нова хвиля від проєкту «Гранти теплого міста». Амбітні та активні мешканці отримують фінансування на власні ініціативи. Подати заявки можна у 4 категоріях. Команди, що вже втілювали у життя свої проєкти, зможуть отримати до 90 тисяч гривень, а новачки – до 20 тисяч гривень. Попередньо організатори підтримують 6 ініціатив. Одна група чи організація може подати лише одну заявку впродовж однієї грантової хвилі. До активної участі у програмі запрошують ветеранські організації, щоб сфокусуватися на подоланні наслідків війни. Цього року можна податися у 4 різних напрямках. Це сучасне мистецтво, це можуть бути виставки, мурали, це прогресивна освіта, різноманітні лекції, воркшопи, такі різні освітні події, це може бути міський простір, тут ми очікуємо якихось проєктів, направлених на безбар'єрність в місті, на, можливо, якісь урбаністичні рішення, і також це екологія та сталість. От, тобто це про здоровий спосіб життя, про різні екологічні ініціативи. Відбір заявок, які надійшли на конкурс, проходить у 2 етапи. Оцінює проєкт спеціально сформована незалежна комісія. На першому етапі вона здійснює індивідуальну оцінку кожної ініціативи. На другому – приймає рішення про переможців. До участі у конкурсі не допускаються комерційні, політичні чи релігійного спрямування заявки. Серед основних вимог – проєкти мають бути реалізовані в Івано-Франківській ТГ. Власне, відбираємо проекти за категоріями по актуальності, по спроможності команди, по відповідності між заявленими активностями та бюджетуванням проекту, спроможності команди його реалізувати і компетентності, чи вона, ну і перш за все технічний відбір, чи виконані всі заявлені нами умови. Прийом заявок триватиме до 1 червня. Переможців оголосять після 20-го. Далі учасники матимуть 3 місяці на реалізацію проєктів. З 2015 року програма «Гранти теплого міста» підтримала 124 ініціативи на суму понад 2 мільйони гривень. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.